Палац Розумовського у Батурині – єдиний палац знаменитого архітектора Чарльза Камерона в Україні. Наприкінці свого життя, після довгих поневірянь, колишній гетьман Кирило Розумовський повернувся до Батурина. Але після ліквідації української автономії Катериною II, Батурин почав досить швидко занепадати і вже не був тією столицею, яку пам'ятав гетьман. Тим не менш, він розпочав будувати собі новий палац. Для робіт Кирило Григорович запросив відомого шотландського архітектора Чарльза Камерона, який багато працював у Санкт-Петербурзі. Той спроєктував триповерховий палац в стилі класицизм. Масштабні будівельні роботи тривали із 1799 до 1803 року. На жаль, смерть гетьмана завадила реалізації проєкту. Недобудований палац швидко руйнувався, а пожежі нищили увесь декор. Незважаючи на свій поганий стан, будівля привертала увагу дослідників і цінувалася як пам'ятка архітектури. Його кілька разів намагались реставрувати, як у часи Російської імперії, так і у радянські, але так і не завершили справу. І лише у наш час, із 2003 по 2008 рік, була проведена реставрація під егідою президента Віктора Ющенка. Зараз палац гетьмана Розумовського у Батурині є єдиним палацом в Україні, який збудував Чарльз Камерон. І єдиним відреставрованим палацом в часи Незалежності. А ще це – справжня украса Батурина.